віком в ефірі програма «Джангле Студіо» і з вами я, Аліє Хаджибадінова. Сьогодні ми продовжуємо бесіду з українським гуртом, який виконує авторські пісні у стилі сенситивний поп-рок. Гурт «Бітвінс». Зустрічайте! Самотність стискає твій подих, і ти один. 100, може й 1000 років безлюдних і довгих днів. Навпростець біжить душа. Ти один, і я одна. Може, зустрінемось десь там опівночі у казках. Може, обіймемо вічність, зомліємо в твоїх снах. Навздогін біжить душа. Ти не один, я не одна. Десь поза ніжністю все мине, зникне опівночі миле, самотнє твоє лице. Босо ніж біжить душа. Ти один, і я одна. Зараз хто чим займається з вас? Ми в досить схожих структурах працюємо. Це глобально можна назвати рекламний ринок, агенція. Маркетинг, мабуть, так. Рекламні агенції, Телевізійний так. маркетинг. І Тома, і я в рекламній агенції. Як довго ви там працюєте? Рік з копійкою. І ми синхронно синхронно зайшли. йдемо. А до цього що робили в Києві? Мабуть, у нас тут теж трошки відрізняється. Життєва стратегія. Да. І у мене стратегія long-term contracts, да? Тобто я працюю по 5 років мінімум. Це був телеканал СТБ спочатку, потім це була комерційна структура, сейлс-хаузи і різні. Да? І відповідно там, набравши певний досвід, експертизу. 13 років на телебаченні, я зрозуміла, що час вже, мабуть, викроковувати. І синхронність наша в тому, що більше року ми викрокнули там в мережі, там в інтернет історії, да, і тепер ми навіть деколи в тендерах зустрічаємося як конкуренти. Тобто ми не обирали там, грубо кажучи, не шукали такого рішення, але так виявилося, що там в одному тендері навіть люди сміялись, казали: «О, клас! Так вчора ж ви були». Та ні, це не я, це моя сестра була. «А, так ви конкуренти». Ну, ми конкуренти, але ми, знаєте, ми близнюки. Ну, тобто, нічого особистого. Нічого особистого, just business. Ми ніколи не обговорюємо там робочі концепції, ми не... Толеруємо до свого бізнесу. Ми толеруємо до кожен бізнесу до своєї... наших роботодавців. Поважаємо там територію. Якщо це не надто інтимно, ми можемо обговорити. Якщо... але у кожного своя стратегія. Навіть якщо тендер один, кожен вигадує свою ідею, свої підходи. Але ми можемо конструктивно це побрейнштормити і ага, окей, ну тобі ця ідея, мені ця ідея. Да, мені ця більше подобається. Але ви радієте один за одного, коли так трапляється, що, наприклад, ви
переможець. так? Так. А ви ні? Ну, це Ні, це спільне абсолютно. свято. Абсолютно. Да. Це завжди спільне свято. Бо Це як, Так, все виходить, все на двох. І свято на двох, і не свято теж ми ділимо між собою. Вистачає часу на музику от в такому темпі? Ні. Просто брехати не буду, мабуть, ні. ні, Ночами сидите? Так? вже ні. Ні? Ні, вже спимо ночами. Вже спимо Вже, ночами, так. А потім там знаходиться вільний час. Ми займаємось музикою. Але насправді класно, знаєш, останнім часом, так пару разів, дуже класно, коли з'являються на порозі будинку класні друзі, які розчехляють в прямому сенсі цього слова. Розчехляють твою Розчехляють твою гітару і кажуть, таке, кажуть, дівчатка, ну. І ти такий, вау, точно, а це ж так круто. Ну, це якщо про непрофесійний там Це коли, да, да, це такий коли кулуарно-домашній Але варіант. воно живе, воно Але, дуже живе. але, наприклад, в студії це інакше. Просто ми приходимо до студії кофеїн і кажемо, є нова пісня, давайте робити аранжмент. І починається там від 3 місяців до півроку робота над піснею. Да? І ми розуміємо, що цей матеріал точно не скоро буде почуто, бо спочатку він пройде етап якісної обробки фірмовими вухами, так. а потім ми це візьмемо як живий матеріал. А потім ще півроку ми будемо з музикантами розбирати партії. Там складати це. І тоді вже це зазвучить. Тому у нас досить такий нетиповий підхід до музики. Да? Сьогодні у нас така акустична була, скорше, мабуть, імпровізація. Бо якщо ми виходимо співати, то позаду ми в колі 5 людей, да? Там ще 3 музикантів. І ці руки нічого не грають. Да? Це просто вони співають те, що вони там до цього зробили. Коли я дивлюсь в їхні очі, я не потребую зайвих слів, щоб малювати щоночі картини жахливих снів. В них є ніби вогкий попіл зітлілих колись молитов, в них ніби тому 100 років убили віру в любов. Не справджуються надії, не вертаються діти з війни, розв'язаної не ними, зав'язаної для них. Коли я дивлюсь в їхні очі, я не потребую зайвих слів, щоб малювати щоночі картини жахливих Ми були невчечними, вважали, що ви вічні, ми втрачали щохвилини, відчуття, що ми єдині. Ви любили, ви мовчали, ви терпіли, ви страждали, в нас немає більше часу. Ви пробачте, що невчасні, що невчасні, що невчасні, що невчасні, що невчасні ми, що невчасні, що невчасні, що невчасні, що невчасні, що невчасні ми. А якби вам, наприклад, запропонували контракт в Польщі, музичний контракт, і вибір поїхати працювати там, робити музику чи залишити все як є? Яке провокативне питання, нічого собі. Я навіть не знаю так з першого разу. Я відповідь знаю, я потім після тебе скажу, ладно? Ну, так не чесно, може ти Мені спочатку, а вже потім цікаво. я. Звичайно, я би поїхала абсолютно легко. Покинули би Україну Ну, на рік.
на рік. Так. А який контракт, да, який термін там, які Ну, я не умови? знаю, це вже ви тобто самі визначаєте. контракт. Зрушити завжди класно. Ну, я не знаю, у мене, мабуть, трошки інша буде відповідь. Мабуть, би я не Тоді поїхала. Between не їде. У нас Авторитарно. своє, у нас ми балансуємо на... Або удвох, або так, ніхто, так. Ну, Хоча, Ми просто не пробували певно, інакше. що- Так склалось, що все наше життя з народження ми щось робимо разом, да? Навіть якщо ми не разом. От, відповідно, ми поки це не спробуєш, мабуть, складно уявляти, а як би було. Да? Але музичний контракт передбачає, напевно, певні жорсткі зобов'язання, і краще я буду в Україні будувати творчість і працювати там, де я працюю, де мені подобається. Да? І, можливо, це дасть тут контент, і тут зростання там, ну, певних цінностей, може, що змінить, хоча я вже там з роком в рік я все менше вірю в те, що можна встати в повний зріст всім гуртом і гей, там якісь вершини, да, досягати. Тому що і ми вже не 25-річні там юнаки і юначки, ми вже дорослі, досить такий у нас дорослий олдскульний бенд, да, тобто барабанщику Віктору. Він вже дуже доросла людина. Ну, в тому сенсі, що з поваги я не назву, скільки йому років, кому буде цікаво, пошукаю інформацію про дуже відомого, до речі, українського барабанщика. Всесвітньо відомого. Всесвітньо. Так. Тихий спокій твоїх холодних кроків, теплий попіл збираю по кутах. Ти наснився, я танцювала, звісно, замість янголів на твоїх плечах. Ворожив мені сивий місяць, ніжний дотик твоїх натхнень. Ти сміявся, а я співала, звісно, з днем народжених твоїх пісень. Ти і я були сновидами, від крику місяця ставали сивими. Ти і я були сновидами, тримали за руки своїми крилами. Сподіваюсь, було немарним так стискати шалений світ. Ти втомився, а я молилась, звісно, зігріваючи поглядом твій проникливий світ. Ти і я були сновидами, від крику місяця ставали сивими. Ти і я були сновидами, тримали за руки своїми крилами. Ти і я були сновидами, від крику місяця ставали сивими. Ти і я були сновидами, тримали за руки своїми крилами. Ти і я. Де вас зараз можна почути наживо? Ми деколи відважуємось, коли є час натхнення на квартирники. На Подолі є там кілька симпатичних таких арт-місць. І саксофони, губні гармошки, це от, можуть бути такого формату джему. Це не часто, це скорше як на день народження ми собі зробили такий концерт. Просто щоб потішити душу, зібрати всіх найближчих друзів. І це вийшла прекрасна імпровізована історія. В кінці вийшов саксофоніст просто середини залу і от так включився. Що... Ми його не знали до того. Да. Це така неймовірно спонтанно, і музика, вона теж як така. сьогоднішній джем. А де би ви ніколи би не виступали? От є таке місце? Можливо, корпоративи. Точно. Ну, ні. Я проти. Залежить від концепції, залежить від аудиторії, залежить від замовника, залежить від того, наскільки ти на березі проговорюєш всі. Ясно, що корпоратив люди п'ють і їдять. А Їм вас треба запрошували? танцювати.
Було. До речі, було один раз. Ну, це коли я в банку працювала, там у нас був один. Ну, я сама зробила нам корпоратив, я не могла б вчинити заспівати інакше. теж, це Ми правильно. заспівали, і було класно. Ні, ясно, що хотіли трошки веселіше. Ми переключили, ми вивчили про всяк випадок 3 кавери. таких Англомовні. Англомовні, і, ну, спітляли, да. Да, ну, корпоратив – це коли інші їдять, ти співаєш, а у нас інтелектуальна творчість. Да? Я великий противник. Ну, от, не тому що, а тому що я себе некомфортно почуваю. Якщо це там центром, або там атлас, або локація, яка передбачає там Специфічний корпоратив. слухання Так, музики, так, так. там, тоді… окей. Ні, я маю на увазі концерт, я не маю на увазі А, корпоратив. Моя позиція – ні. Ну, ні корпоративи, ні паби. Просто в моєму уявленні там інтелектуальна музика, вона не може поєднуватись з таким общепітовським або пабовським навіть рухом. Не знаю, може у мене така трошки своєрідна позиція. Справедливо. Але, Справедливо. ну, такий в мене підхід до цих. Яким ви бачите своє творче майбутнє? Амбіційно казати, чи Так, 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 а вже ж. по-маленькому? Ні, амбіційно. да? Як думаєте? Ну, я би хотіла, звісно, в Нью-Йорку записати з симфонічним оркестром кілька наших треків. Щоб нью-йоркські саунд-продюсери сказали: дівчата, от нам подобаються 2 ваших пісні, давайте ми з вами зробимо, а потім ви зайдете в Україну з цим там контентом і пух. Ну, я вірю в те, що з 15 наших пісень є принаймні 2-3, які можуть абсолютно зазвучати масштабно. І моя мрія – це запис з симфонічним оркестром і виступ. Це така блакитна моя мрія. Я підтримую Тому. В принципі, музично, ну, я не відчуваю такого прямо голоду за тим, що, знаєш, можливо, зараз просто не той момент, і я про це навіть якось перестала останнім часом думати. Мріяти. Мріяти. Мабуть, що да, я перестала мріяти про це, але насправді абсолютно розділяю колись. До речі, це про Нью-Йорк, до речі, це про якісь класні клуби, такі знакові, є пару місць, ну, я думаю, що навіть не пару. Ми ж український андеграунд, а не американський. Ми не створюємо англомовний контент, тому, ну, так. Ну, але, ну, якщо так, то побувати в Америці і заспівати одну пісню десь в Нью-Йорку, why not? Ліричні у вас пісні, але про що вони загалом? Про почуття, мабуть, так. Так складно в 2 словах сказати, може, ти якось інакше? Якось, якби, типу, я зі сторони, Да, бо типу, ти зі автор, сторони, бо і я тобі знаю. складно Про це любов. говорити. Ну, фактично, Однозначно все у нас воно про- про життя, насправді. Воно про життя, про переживання. Кожен з нас переживає по-своєму, і там лише так відображається щось дуже через себе. Такі речі, які стосуються і стаються з кожним із нас. Про одинокість, про неодинокість одночасно, да, там, от як пісня «Одиноко». Да. Ти зараз один, завтра не один, але зрештою ти все одно ніколи не один, але, ну, Все одно ти один. Типу, все одно ти один, якби, так. Тобто, Ми всі маємо переживання. Просто я думаю, не всі складають їх в рядки. Да? Тому, ну, так склалось, що свої емоції я конвертую в пісенний контент. Ну, це найпростіша форма, мабуть, вираження для мене. Да? Тобто простіше, ніж піти там до психолога, мені краще сісти пісню, написати, гештальт завершено. Ну, такий частково терапевтичний ефект, тому що все одно пісня, вона як завершений твір, завершує певну емоційну ситуацію. Да? Тому я завжди легко, так, коли пісня вже народилася, все нормально, можна там далі рухатись. Якщо ви робите творчий контент, то хто з вас займається адміністративними питаннями? Так зрозуміло. Ні, ну насправді якась така є і бажання, і завжди була пристрасть у мене до організації, дзвінків, промо, релізи. Тобто це драйвить, і мені це подобається. А І я- подобалось завжди. Просто тут не зовсім так виходить, що там я виключно за Там ми творчу. так раз і розділились. Так, раз у нас два. Два голоси, вони звучать добре, коли вони один одного чують. Да? І коли це теж творчий процес. Тобто тут пісня співання, і неважливо, це з гуртом, чи ми вдвох це робимо, це все одно у нас тандемно, да, йде. Тобто ми, якщо там у одного щось не звучить, то другий переживає, бачить, що не звучить, і каже, там, ладно, давай перенесемо, там, або якось інакше. А адмінфункції, ну, мабуть, просто я їх не дуже люблю, всі ці там оргпитання, хоча дуже
легко це Дуже все вболіваю. роблю, да. Але Так мені би простіше, сказала. коли там Ірич, виручи, там треба щось там ТТТ, там листа надіслати, реліз написати. Да, я все зроблю, ти йди пісні пиши. Та я завжди кажу, йди пиши Да, ти пісні. йди пиши пісні, бо І ти пиши. якщо не буде пісень, не буде що записувати в студії, да, там не буде з чим виступати. Дякую за інтерв'ю. Ви такі справжні, такі чарівні. Дуже гарна музика, така лірична, особиста. Я сподіваюся, ми ще побачимось з вами. Дякуємо, а я вам дуже дякую за ваш неймовірно талановитий голос. Ви просто маєте його показати всій країні. Спасибі. Дякую. Спасибі вам. Успіхів вам в цьому. Дякую. Дякуємо. До зустрічі. До зустрічі. Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тот пташок співа, що з любови нич добра не бива. Же з любови нич добра не бива. Це та любов є от Бога дана, цілем може дяблом підшептана, хоч би знехтів тому сиш любити, хоч би знехтів про домаш терпіти. Хоч би знехтів про домаш терпіти. Мила моя, ти покусоєдна, любив я тя не рік, ані не два. Чи ж ми до весілляся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож, мила, ніяк без тя жити. Ми ворожка давно ворожила, жем'я з дури дівка чорнобрива, же не буду видів за ним світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть мої младі літа. Під облачком явір зеленіє, посмотр, мила, як той вітер віє, може вирвать його з коренями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? А на сьогодні все. Побачимось наступного тижня. Залишайтесь телеканалом АТР. Слухайте якісну музику.